Вітаю, це п'ятий канал Львів. У студії працює Вікторія Сотник. Цього року вперше на державному рівні було вшановано роковини депортації західних українців. Будемо сьогодні про це говорити із нашим гостем. Це Володимир Середа, громадський діяч, голова об'єднання товариств депортованих українців Закерзоння. Вітаю вас, пане. Взаємно. Вперше було вшановано, це початок депортації. Розкажіть, будь ласка, про цю дату детальніше. Властиво, мова йде про 75-ті роковини початку депортації. Дуже хочу акцентувати на цьому слові початку депортації. Яка тривала до 51-го українців року, із Закерзоння, тобто Лемківщини, Нацяння, Холмщини, Західної Бойківщини, Південного Підляшшя, оцих західних етнічних теренів. Вперше було на державному рівні так відзначено. І поштовхом для цього послужило прийняття Верховною Радою України попереднього скликання 8 листопада 2018 року про відзначення, постанови Верховної Ради України про відзначення на державному рівні 75-ї роковини, початку депортації. І згідно з постановою рекомендувалося створити організаційний комітет і рекомендувалося Кабінету міністрів України, Міністерству культури, Міністерству освіти передбачити програму заходів для реалізації, так мовити, цього ювілею на дійсно державному рівні. Як відбувалося, власне, відзначення, так, ми поговоримо трошечки пізніше. Зараз я пропоную подивитися, Інститут національної пам'яті створив відеоролик на цю тему. Я пропоную зараз подивитися вам, глядачам. 1944 рік. Комуністичні режими Польщі та СРСР домовляються про новий радянсько-польський кордон і остаточне вирішення національного питання шляхом переселення етнічних українців з Польщі до УРСР, а поляків – з України до Польщі. 9 вересня 1944 року в Любліні укладено угоду про взаємний обмін населенням. Для українців Лемківщини, Нацяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини це стало початком тотального виселення з їхніх споконвічних земель та роками поневірянь на новому місці. У 1944-1951 роках внаслідок насильницьких депортацій рідні домівки втратили більше 700 тисяч етнічних українців. Виселених в радянську Україну чекало колгоспне рабство на просторах від Карпат до Азовських степів. Рвалися одвічні історичні зв'язки, втрачалася мова, традиції, культура, віра, лишалася пам'ять. Вона і досі жива. Ми бачимо у ролику дуже багато архівних фотографій, але ви живий свідок і ви сьогодні маєте історичний документ, так? Розкажіть про нього. Так, я, власне, приніс із собою, щоб продемонструвати телеглядачам, як виглядав цей основний документ, згідно з яким сім'я, родина Середи Миколи А, як тут написано, навіть не Андрійовича, і в тому числі і я, тоді якому йшов 12-й рік, так мовити, отримали благо, своєрідну візу на проживання в радянському раю в результаті депортації із мого рідного села Ляшки у Нацяні на Східній Ярославщині. Я цей документ хотів показати в такому контексті, що засадою цієї так званої евакуації населення, назва сама така глумлива, евакуація українського населення, насправді це була депортація, от, вона передбачала добровільність. Причому ця засада добровільності фігурувала в тексті угоди, про яку йде мова, в різних контекстах. Добровільність, евакуація є добровільною, і тому примус не може бути застосований ні прямо, ні посередно, в ніякій формі. Чи намагались люди все-таки відмовлятися, якщо це було добровільно? І як тоді реагували? Власне кажучи, на першому етапі, тобто з 15 жовтня, коли реально перші ешелони вже з Холмщини депортованих українців перетинали польсько-радянський кордон тодішній, який встановлювався, де юре примусу не було. Але фактично, де-факто, Холмщина була
сплюндрована, знівечена, спалена понад 50 сіл і тисячі жертв вбитих українців, починаючи з 43-го року і навесні 44-го року, ще за часів німецької нацистської окупації Холмщини. Так що досить було невеликого ще, так мовити, стимулу, такого в лапках стимулу, і цей знедолений народ готовий був їхати хоч на край світу, лиш би тільки прожити, щоб не бути чергово вбитим, як вижити, його сусіди чи родичі. Так. Так, а от уже стало в 45-му році зовсім очевидним, що засада добровільності, навіть в такій більшовицькому радянському розумінні комуністичному, вона не діє. Евакуація добровільна зовсім провалилася. І тому вже з липня-серпня 1945 року польський комуністичний режим, це вже закінчилася Друга світова війна у Європі, він вже вголос, вслух поставив питання, що засадою добровільності в лапках пора перестати гратися. Тобто виселення має бути насильницьким, тобто воно має бути і де-факто депортованим. І для евакуації добровільної в лапках, як вона формально звучала в вхідному документі, були залучені солдати трьох спеціально підготовлених дивізій війська польського, які здійснювали її, цю добровільну евакуацію, тобто депортацію де-факто, за тими всіма канонами, які вже були добре розроблені і реалізовані на прикладі різних народів, яких депортували на території Радянського Союзу. І от, власне кажучи, ми у Націнні, зокрема, наша територія, Східна Ярославщина, так мовити, найдовше їй вдавалося утримуватися на тих землях. Ну і велася відповідна робота агітаційна, вона природньо сприймалася, що не покидаємо рідних земель, робота велася з боку українського підпілля націоналістичного, яке діяло. Це ж наша земля, земля наших предків, і тому ми тут маємо право, природнє право бути на цій землі. Але все ж таки в 1946 році і нас це лихо спіткало. І от в кінці березня 1946 року в моєму рідному селі Ляшки, мені то йшов 12-й рік, я був свідомою дитиною, тим більше, що, знаєте, в роки війни, коли проходило моє дитинство, ми якось передчасно дорослішали, бо весь час смерті, вбивства, фронти, то одні вояки, то другі вояки, і тут ми ставали такими, ну, дуже-дуже свідомими, бо бачили жертви людей, бачили вбивства. Ви все це бачили, ви, в принципі, так, готувались морально до цього страшного дня? Ви знаєте, напевно, морально були готові. Доросле населення. Я, може, того менше відчував, бо моє життя було таке під дитини. От. Але одного дня раптом на подвір'ї побачив польських солдатів з представником переселенчої комісії. Ну, відповідна лексика розмови. Даємо лічені години. Прошу збирати все, що ви вважаєте майно за потрібне, на свою підводу. Дякувати Богу, що в нас було двоє коней і нормальна підвода, де можна було якомога максимум завантажити, скільки вдавалося, і за лічені години. Збираємо валку і прямуємо до залізничної станції Радимно, Засян, і там буде поданий ешелон, і ви будете евакуйовані. Ті ж бідніші, може, скажімо так, селяни, українці, які не мали власних коней, їм дали таку фірманку з поляків, які приїхали з Засяну, ну, знаєте, з такими низесенькими дощечками, що там практично нічого було взяти, ну, бо ще спеціально, знаєте, підбирали, може, і такі фірманію, може, такі настрої були антиукраїнські, бо то вже було закінчення цієї депортації. І от, власне кажучи, що в цьому евакуаційному листі було? Евакуаційний лист. Середа Микола А. Тобто Андрійович писав, українець, член переселенчої комісії, я так бачу по його почерку, по літері «Я», такий ще радянський, який ми тоді ще не знали, яку ми тепер вважаємо звичною «Я». Тоді так, трошки «Я» ми писали по-іншому на наших землях. От. І тут перерахований склад сім'ї. Всі, хто евакуюються. Всі, хто евакуюється. Четверо людей. Так, четверо людей. Це середа Марія Мих, це моя мама. Середа Володимир М, це я. Середа Ганна Мик, це моя молодша сестра, середа Ганна Вас, це моя бабуся, яка вже давно померла. Куди бачите, ви їхали? На підставі ось таких документів, таких посвідчень особи, ми в'їжджали на територію Радянського Союзу. А що далі? А далі я ще покажу другу трішечки сторінку, перепрошую. Так. А далі на другій сторінці вказано, що з собою перевозить коней двоє, худоби одна, тобто одна корова,
везе 8 центнерів продуктів і 10 центнерів всякого іншого майна. Я щиро не знаю, хто там важив їх, що так встановив там 8, там 10, 18 центнерів на цю підводу. Це ще нам щастило, розумієте? І, а далі ми приїхали до залізничної станції в Радимно, і нас поселили в такі розбиті, невідновлені бараки, без вікон, без дверей. І сказали, потрібно чекати ешелонів, вагонів товарних, в яких би ви могли бути завантажені. Бо вагони тоді були теж дефіцит, не тільки для нас, і тим більше, що перевезення тривали. З заходу на схід і сходу на захід ще. От. Коли нарешті були подані ці вагони, я вже не буду нагнітати пристрастей, так. Як ми там проводили цих декілька ночей, як ми відчували цю доброту цього таких хуліганів того містечка Радино, бо там вже українського населення засяном не було. Не вони було. Були виселені восени 45-го року тими ж солдатами. От. Нарешті, коли були подані солдати, в один товарний такий невеликий вагон, двохвісні, як тоді були, дві сім'ї з худобою своєю. І ми приїхали кільканадцять кілометрів, доїхали до великої залізничної станції перед Перемишлем, це все на території Польщі. Паровоз відчепили, бо паровози були неймовірний дефіцит. Це велика товарна залізнична станція, де і зліва, і справа від нас стояли завантажені вагони, состави з сілезським вугіллям, яке їхало до Радянського Союзу, яке теж треба було перевозити. І там, напевно, для влади в першу чергу треба було мати ці паровози. І от ми там кочували на цій станції. І знову починається вечір, і вугілля було достатньо, вугілля антрацит, кам'яне. Розумієте, і ми весь час по цих наших стінах, тих дерев'яних, дякувати Богу, що вагони були хоч криті, бо перевозили в некритих вагонах. І от ці знову удари, і там крики польських хуліганів, молодиків. Ну, але це вже було на порядку речей, ми вже до цього були звичні. Трагедія полягала в тому, що ми не мали чим годувати наших коней і нашої корови. І пошуки будь-якої їжі були дуже небезпечні, бо засяном уже українців не було. І не ми єдині такі були прохачі, напевно, і тому дуже небезпечно було віддалятися. І до вас ставились вороже, так? Всі? Ну, я б сказав, ті, кого ми зустрічали біля своїх вагонів, ми не відчували доброзичливого ставлення до себе. І от такому повній антисанітарії ми в Перемишлі ще зупинилися, і там нарешті вже звернулися до комісії, до представників влади, що прийдіть обстежте нас, бо далі в тій антисанітарії, в голоді ми не можемо їхати. От. І тоді нарешті паровоз знайшовся, як повинно було б бути. І ми вже маршем перетнули кордон, медика тоді ще була на радянської станції, і так маршем через Львів. Через Тернопіль приїхали, бо нам було призначено поселення на Тернопільщині. І там настала остання проблема, про яку я вже не буду розповідати. А куди нас поселити? Так. Це вже був квітень 1946 року. Вільних яких-небудь приміщень, садиб, які б залишили поляки, яких репатріювали до Польщі, вже не було. І тому їдь, шукайте. Ну і все зводилося до того, що, такі, знаєте, Тернопільщина трошки інше виглядало тоді, ніж тепер. Це глиняні хати, це стріха в основному. Ну, найгірше, що могло бути. Порівнюючи з вашим житлом, яке ви лишили, так. Наскільки? Порівнянні з тим житлом, це була убогість, ви розумієте? От. Ну, а так. Поляки, як ставились поляки, яких переселили? Вони раділи? Ні, ми зустріли там тільки місцевих українців. А. Вони до нас ставилися дуже доброзичливо, бо ми не були перші переселенці. Перші приїхали ще в 45-му році з-під Перемишля. Ми вже знали. Так що ми вже були... Просто ми трішки відрізнялися говіркою. Отже, поселення було неймовірно складне, бо це все було кімнатка, сінки, і з другого боку друга кімнатка, тут одна сім'я, тут друга, бо треба було кудись не зрозуміти. Отак починалися наші будні на Тернопільщині. Ну, це трагедія так, цілих родин, це поколінь. Розповідь довга була би, і без жодних таких, як кажуть, перебільшень і так далі. Хоча я хочу сказати, що це не найгірший був варіант, бо я зустрічав розповіді моїх таких депортованих, як я, українців наших, яких ця ситуація виглядала ще трагічніше, бо вони їхали значно довше, ніж ми. І в відкритих вагонах бувало і таке, і далі, ніж ми. Бо ми осіли все-таки на Тернопільщині, а не десь в степових районах, до Сталінського. І
тодішньої Донецької чи інших південних областей. Чи зараз така важка пам'ять, історична пам'ять, чи якесь примирення є в душі? В душі безперечно. Ну, все ж таки час лікує, ситуація змінюється. І тому ми є зацікавлені, і ми прийняли звернення, яке було обнародоване на Львівському віче з нагоди 75-х роковин, потім на Київському віче, такому самому, де всі 11 громадських товариств депортованих українців підписали його, що ми, як ніхто може інший, зацікавлені у нормалізації, в повному нормалізації добросусідських взаємин між польським і українським народами, в першу чергу, між нашими сусідніми державами, само собою теж зрозуміло. Ми хочемо діяти, щоб обидві сторони діяли, за християнським відомим принципом, який ми, зрештою, примовляємо у молитві «Отче наш». Пробачаємо і просимо прощення. А я оцю розповідь про це евакуаційний розповідав для того, щоб було зрозуміло, що починаючи з восени 45-го року, не тільки фактично, бо фактично про ніяку добровільність не могло бути й мови, але з восени 45-го року і факт, де-факто, це було примусове вислання, яке здійснювали польські солдати. Тому ми маємо всі правові підстави, не тільки політичні, вважати, що добровільна евакуація 44-51 років – це була депортація за національною ознакою. І депортованим з боку законодавчих найвищих органів влади України належиться статус депортованих осіб. Оце наша, так би мовити, будемо говорити, вимога, наше переконливе прохання до Верховної Ради України, до Президента України. Ви вже згадали про те, що вшановували вперше, власне, в Києві на державному рівні. Ну, у Львові традиційно вшановують ці дати. Скажіть, наскільки відрізняється вшанування? Наскільки на національному рівні зараз розуміють, власне, вашу трагедію? Депортовані українці, ми так себе називаємо, так. І зрештою таке формулювання є і в постанові, в такому публіцистичному сенсі. Депортація як синонім насильного переселення, примусового переселення. Але нам важлива депортація з точки зору правової на державному рівні, так. Як означення, щоб було записано і законодавчо, щоб це було закріплено. Так хочу сказати, відповідаючи на ваше запитання, що в нас розуміють дуже добре керівництво, і розуміло, і розуміє сьогоднішнє керівництво Львівської області, як обласної державної адміністрації, так і обласної ради, міської ради, зрештою, міста Львова, де я проживаю. І тому в нас тут повне розуміння, і це відзначення було за участю перших осіб у Львові. Вони виступали, вони висловлювали чітко, солідарну позицію з тими, по суті, вимогами, які ми так чи інакше в тій чи іншій формі висуваємо перед найвищими органами влади. В своїх пропозиціях на виконання постанови Верховної Ради України, які були постановою передані Кабінету міністрів, щоб створити програму заходів, передбачалося, зокрема, ми просили, щоб і на загальноукраїнському рівні теж 75-ті роковини початку депортації були відзначені належним чином. І з цією метою ми досить такими чисельними делегаціями побували в Києві на цих заходах, які в Києві проводилися 9 вересня, власне, в день 75-х роковин початку депортації. Ви відчуваєте зрушення, так, у цьому питанні? В Києві, так, були, бо ми зібралися, перш за все. Але це звелося, ми не отримали тої сатисфакції, того, на що ми очікували. Бо на заходах у Києві найвищими особами, принаймні, які публічно були заявлені, які виступали, це було керівництво Інституту національної пам'яті, яке, я розумію, було виконавцем тих заходів. Тобто ні державних службовців на рівні чи то міністрів, чи заступників міністрів окремих міністерств, чи тим паче від Кабміну, не говорячи про Офіс Президента, там не згадувалося. Очевидно, їх не було. Було декілька зацікавлених в вирішенні цих питань народних депутатів України, за що ми їм, безперечно, щиро вдячні. Дякую вам. Я сподіваюся, все-таки поступ буде у цьому питанні. Цього вам бажаю, тому що це дуже важливо для великої кількості українських родин,
і для нашої історичної пам'яті. Дякую вам. Це був Володимир Середа, громадський діяч, голова об'єднання товариства депортованих українців Закерзоння. Говорили сьогодні про 75-ті роковини початку депортації українців. Важлива дата і важливо пам'ятати свою історію. І сподіваюсь, примирення таки буде з двох сторін. Оптиміст, пані Вікторія, і ми наполегливі. І тому вірю, що це давно вже повинно було зроблено. Воно наступить. Дякую вам. Бажаю гарного вечора. Зустрінемось.